Ця субота була наповнена радістю та дитячим сміхом. Приватна школа Learning Dream School влаштувала благодійне свято для матусь та дітей з числа внутрішньопереміщених осіб та дітей воїнів ЗСУ. Матусі знайшли себе у творчості, а діти тим часом весело проводили час з аніматорами. Також гостей чекали солодощі від кав'ярні Кофан. У школі Learning Dream School досить часто проводять подібні свята для української малечі. Ми організували для мам малювання, вони малюють різні картини, кожен обирає свою тему, а також захід для дітей, де діти святкують свято Святого Валентина і заряджаються емоційно. Влітку ми організовували кожного тижня заходи, але зараз це дуже важко, бо немає змоги проводити це на вулиці, і ми організовуємо раз на два місяці заходи для діток. Будемо чекати весну, на Пасху і організуємо щось для діток також. Маленька Ліза раду танцювала в колі нових друзів та розмальовувала гіпсове серденько. Дівчинці дуже сподобалося на святі. Я рисувала. А я теж рисую. І дуже бажаю конфетки кушати. Мені подобається і танцювати, і зараз рисувати. Мені дуже все подобається. Справжній патріот Ваня в захваті від свята. Він дуже радий, що йому вдалося тут повеселитися. Слава Україні! Героям слава! Україна переможе! Дуже класно! Якщо б це було кожного дня, я б балдел би. Пані Людмила – часта гостя на благодійних святах Learning Dream School. Жінка вдячна керівництву школи за щастя та веселий настрій, які вони завжди дарують своїм гостям. Спасибо большое. Дітям очень нашим нравится, і родителям теж, що діти общаются, играются, развиваются, веселятся. В наше нелегкое время дети остаются детьми. Им все равно нужно общаться, веселиться, играться, абстрагироваться от ситуации, которая происходит сейчас. Так что мы двумя руками за, мы очень рады. Спасибо большое организаторам. Матусі малювали картини. Кожна обирала власну тематику. Тетяна вперше потрапила на подібне свято і рада, що тут вона змогла відпочити та насолодитися творчістю. Поскольку мы тут очень рядом, думаю, надо зайти посмотреть, что это такое. Очень интересный формат. Родители заинтересовали всякими рисованиями. Очень здорово. Приятно всегда чем-то творческим заниматься. У школі кожен знайшов заняття до душі та радів можливості гарно провести вихідний у такі складні часи. Дар'я Кимець, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.